Катерина Сінчило. І я вас вітаю. І знову хочу розпочати наш ефір з цитування ваших листів, любі телеглядачі. Так, один з вас на нашому сайті пише: «Кілька слів додам до відгуків, що їх тут залишили небайдужі. Справді, телеконкурс – то добра справа. Бракує і в телепросторі, і в житті того, що називають красним письменством. До речі, у цього словосполучення немає дослівного перекладу російською. Побажання проєктові – довгого творчого життя. Може, десь серед конкурсантів – майбутній Стус або Симоненко». Ще цей глядач висловлює своє захоплення акторською майстерністю виконання віршів жіночою половиною нашої групи. Пише: «Відчувається, що вкладаєте серце і проживаєте кожну поезію». Отже, якщо ви не пишете вірші, надсилайте нам свої відгуки, які теж мають можливість потрапити до телеефіру. Сьогодні перший сонячний день. Його тема – пізнання добра. Усвідомлення того, що є добрим, а що ні. Згідно цієї теми, пропоную у рубриці «Класика» вірш Миколи Ушакова «Віно», а у рубриці «Сучасна поезія» – вірш Юрія Каплана. Я знаю, тяжка отрада, нелегкомысленный покой, густые грозди винограда давить упорной рукой. Вино молчит, но годы лягут в угрюмном погребе, как дым, пока сироп горячих ягод не вспыхнет шаром золотым. Виноторговцы те болтливые, от них кружится голова, но я, писатель, терпеливый, храню как музыку слова. Я научился их звучание копить в подвале и беречь. Чем продолжительнее молчание, тем удивительнее речь. Спустя Дунайской дельты рукава, с пути сбиваясь, опустив слова, из всех привычных ритмов выпадая, я изменил фарватерах зигзаг. И отразилась вмиг в моих глазах серо-зеленая вода Дуная. Мое зеленоглазое дитя, Дунайской дельты рукава спустя, меня опять одолевают страхи. И снова сам себе коварный враг, я путаюсь в потертых рукавах печали, как в смирительной рубахе. Дунайской дельты рукава спустя, мне кажется, пожизненной статья, приговорившая меня к печали. Мое желтоволосое дитя, мне так невыносимо без тебя, как будто впрямь в небытие отчалил. В раю, где облака и камыши снимает вдохновенье барыши. Но мне не до тебя, Господня Лона. Спустя Дунайской дельты рукава все жду. А вдруг появятся слова, чтоб прохрипеть тебе по телефону. Гадаю, що ви змогли насолодитися справжньою поезією і вже спробували порівняти з нею свої творчі доробки. А тепер увага! Переходимо до основної частини нашої програми. Власне, до віршів, які було відібрано для участі у конкурсі. Проголосувати за кожний з них можна, вказавши день виходу передачі та номер вірша за чергою – перший, другий або третій. Здебільшого автори-початківці не вміють читати власні твори. Щоб зрівняти шанси учасників, всі три вірші буде представлено у виконанні професійних акторів. У конкурсній програмі беруть участь такі поети: Антон Підлужний, Йосип Осецький, Наталя Замулко. Біла косиця цвітом буяє, дівчина хлопця щиро кохає за карі очі. Ой, як недовгі літа дівочі, ой, як недовгі літа дівочі, ніби у літа короткі ночі. Короткі ночі швидко проходять, так і кохання в тузі відходить.
в тузі відходить білим туманом, радістю споменів, болем обманом, криком сороки. Жаль, у кохання недовгі роки, як літні ночі. Дивиться дівчина у карі очі, ті карі очі щиро кохати, хоче коситься допомагати. А сни у ту пору живими ходили, мов люди, а люди у лузі росли, розквітали, мов квіти. А квіти кружляли, шуміли, бриніли, мов бджоли. А бджоли у марева долі прохали, мов мрії. А мрії на лезі ілюзій згорали, мов іскри. А іскри спішили злетіти угору, мов душі. А душі із неба світились невинні, мов зорі. А зорі в колисці, гайдаючись, слухали маму. А мама втішала їх снами живими, мов люди. Що за біда? Благати в долі щастя, тоді як все, що в цьому світі є, і моє слово до людей причастя, воно ж для всіх і водночас моє. Від цих кульбаб до тих тополей срібних, і увесь і вшир наскрізь моя земля. Від пращурів моїх додому моїх рідних мене ніщо і ніде не віддаля. Зберу думки в тужаве перевесло, дозволю цілувати себе вітрам. З мого життя, з яким не все ще скресло, найменшої сльозинки не віддам. Усі, хто має поетичні здібності, я запрошую до участі в нашому телеконкурсі. Умови його дуже прості. Надсилати можна не більше 3 поезій. Зважаючи на певні обмеження хронометражу програми, вона триває тільки 10 хвилин, вірші мають бути невеликими, або це можуть бути уривки з великих поетичних творів. Вік, освіта, соціальне становище учасників не обмежується. Головна умова – це абсолютна довіра журі, що складається із знаних поетів. Очолює його голова Конгресу літераторів України Юрій Каплан. Журі відбирає вірші для участі у телеконкурсі. Висновок журі оскарженню не підлягає. Рукописи не рецензуються і не повертаються. Отже, якщо ви погоджуєтеся, надсилайте свої твори поштою або на електронну адресу. Вірші переможці кожного з етапів конкурсу буде надруковано у газеті «Література та життя», а вірші фіналістів буде увічнено у поетичній збірці «30 сонячних поезій». Передача наша виходить щоденно о 7:20 зранку та ввечері о 18:30 по буднях, в середу о 18:10, а у вихідні о 16:00. Нагадаю, що сонячним календарем – це перший сонячний день. З давніх давен благою справою цього дня вважалося пізнання добра, коли треба пройти крізь спокусу і пізнати, що є добрим, а що ні. Усе банально в цьому світі, бо все було, було, було. Весільнім травень буйноквітті, листопад сивий, як крило, птахів, що юністю колись назвали невгамовну тугу, і десь до літа подались, лишивши рими, повінь, смугу. З вами була автор та ведуча цього проєкту Катерина Сінчило, а допомагали мені актор театру російської драми імені Лесі Українки, народний артист України Валентин Шестопалов та актори молодого театру, народна артистка України Тетяна Стебловська і Борис Георгіївський, а також актриса театру та кіно Олена Рєпіна. Щасти вам! До зустрічі!